Всім привіт! Сьогодні у нас ноутбучок Lenovo, а саме ноутчик E540. В даному відео покажу, як можна зняти клавіатуру в даному ноутбуці. І так, беремо, у нас є такі защовочки тут маленькі, з усіх сторон. Їх відштовхуємо. Тут теж. І в нас з'являються болтики між клавіатурами. Бачимо одного болтика тут. Одного болтика тут, ще одного на букву А і на капслуці. Висуваємо якомога далі цю рамку фрейм. Беремо отверточку. Открутили болта тут. Так, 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 не може попасти щось. Открутили тут, открутили тут і тут. Так, що зараз? Далі просто беремо і далі досуваємо всю. І просто піднімаємо. Все, підняли клавіатурку, перевертаємо, відщовкуємо шліфи. Все, зняли. Всім дякую за увагу, до побачення.